Що ж, друзі, привіт! Бачимо, я зараз в лісі. Карантин. Якраз саме час провести час на дачі чи поблизу лісу. От зараз я в лісі збираю урожай. Бачимо там, от в цьому куті там прикріплена банка. Урожай березового соку. Заодно слухаю спів пташок і насолоджуюся, як природа оживає. Весна. Для природи немає карантину, чи вірусу, чи ще щось. Все по плану, як то кажуть. Ну, трошечки хочу показати. Я от вже з ранесенька, зараз 9 година ранку. Субота. Зараз я 7 година прибіг тут, позбирав сік з банок. От, трошки перегрілося за ніч. От, але зараз от пройшло 2 години, деякі банки наповнилися, деякі ще не наповнилися. От, давайте подивимося. Ось я перекинув камеру. Подивимося. Бачимо, як я поставив береза. Поставив такі кемрики, прорізав такими жолобочками, щоб не використовувати цілий. Бачимо, як тече. От якраз я вчасно прийшов. Прикріпив скотчем банку, 2-літрову обрізав. Що було під руками, чесно кажучи, дуже не готувався. От тут достатньо активно тече. Взяв просто цвяхом грубим, 100 чи 120, забив, розрухав легко і засунув туди цей кемрик. От як воно тече. Сверлити, я знаю, не бажано, руйнується дерево. А таким чином буквально дуже класно. От, Бімка. Песик змучився, я от там на велику приїхав, велик стоїть. Ну окей, давайте я зберу, ще можливо включуся. Ну ось, я зробив закладку і бачимо, процес іде. Забираю цей скотч старий і залишаю, я думаю, на годинки-дві, хай працює. І підходжу до наступного деревця. Так, ось там бачимо також вверху і також, що не попадає туди, капає вниз. І отут ще так на склоні береза також дає сочок. Опа. Бачимо, ось воно тут капає і капає сюди баночку. І зараз я тут зроблю таку саму процедуру, як і там. Ну що, друзі, от майже 6-літрова баклажка соку. Взяв ще одну, думав, що натече все повністю, але не натекло. От бачимо, погодка трошки спортилася. Але це весна, дощику потрібно. Трошки ще й похолодало, але таке. Бачимо, ліс зараз почне оживати. Село завмерло в очікуванні, що буде далі. Ось, а ми
як то кажуть, отак проводимо з користю час під час карантину. Це субота. Ну ось, я думаю, і досить навіть непогано. Так що бережіть себе, проводьте з користю час, не падайте в паніку, збирайте сочок. От, бачите, який там гарний дубок росте. От. Бім, от, щось собі нюхає. Так що, друзі, напишіть, як ви боретеся, то кажуть, з депресією під час карантину, під час обмежень. І як ви проводите свій час з користю. Все, бережіть себе, будьте чемні. І бережіть себе і своїх близьких. Всім творчих успіхів і всім здоров'я. Все, зустрінемося.